Буданов під загрозою. Ви, звісно, уже помітили ту інформаційну атаку, яка на нього здійснюється з багатьох сторін. Ми тут будемо його захищати трошки згодом, але спочатку я знову хочу переконати вас про необхідність відписатися від всіх, окрім цього каналу, від всіх блогерів, від експертів, від журналістів. Вони не потрібні, повірте. Навіть найкраще з них, навіть україномовні. Наприклад, є такий Стерненко. Він позитивна фігура на цьому бенкеті. Він україномовний, як я вже сказав. Він волонтер і активно волонтерить зараз, що іще краще. Він добре вправляється з ножем, що характеризує його як тверезомислячу і далекоглядну людину. У нього були там певні в біографії темні плями. Зокрема, він змушений був загравати з маніхеями певний час, можливо, і зараз. Я так розумію, коли на нього були ці всі кримінальні справи за те, що він порізав там того Мурзіка. То для того, щоб якось відбитися, він стрибнув, мабуть, під посольство. І це можна зрозуміти. Людина захищала себе, і йому потрібно було представляти себе як любителя ЛГБТ. Це така популярна тема була до війни, і зараз вона ще продовжується. Посольства, західні фонди намагалися утворити такий от, скажімо, клас хороших, рукопожатих українських буржуазних націоналістів і комбатантів. От вони націоналісти, і от вони воюють, але люблять трахатися в дупу, чи люблять тих, хто любить трахатися в дупу, і тому от вони насправді хороші, на відміну від поганих націоналістів, які, скажімо, не полюбляють цього діла. Євген Карась якось розповів мені історію, яка мене розчулила. На них американське посольство гнало там роки 3 чи 4 тому, що вони страшні нацисти, це СІ-14, і от їх треба істрібіть у зв'язку з цим, апелювало до СБУ, до МВС українського, і Карась з ними зустрічався і казав, ну що ви на нас женете, ми ж ніякі насправді не нацисти, ми хороші. Він казав, так, а треба вийти тоді на прес-конференцію з яким-небудь представником ЛГБТ-спільноти, дати спільну прес-конференцію, потиснути руки і так далі. Карась каже, ну давайте не так же ж одразу радикально, давайте от у нас є там негр, наприклад, є. Давайте ми з негром вийдемо на прес-конференцію. Він каже, ні, це не підходить, циган є, давайте з циганом вийдемо на прес-конференцію. Кажуть, ні, і це не підходить. Негри і цигани – це вже вчорашній день. Сьогоднішній день – це ЛГБТ. Карась відмовився це робити, і тому десь там в списках якихось посольських залишився як страшний нацист. Стерненко і ряд інших товаришів, яким не вистачило пролетарської послідовності, погодилися на подібного роду пропозиції. І от Стерненка можна зрозуміти, тому що треба було уникнути тюрми. Але чому від нього потрібно відписатися, як і від всіх інших моїх конкурентів? Не тільки тому, що він конкурент, а всі конкуренти огідні. Домовитися може навіть з ворогом, але ніколи не може домовитися з конкурентом. Наприклад, більшовики могли домовитися навіть з монархістами, монархістів брати собі на роботу. Але з лівими есерами, але з меншовиками не можна було сідати за один стіл. Я, як ви розумієте, принципово не дивлюся ніяких інших, хто там щось говорить, окрім мене, в цьому самому вашому Ютубі. Але мені сказали, що нібито Стерненко так пожартував, що він хоче бути губернатором, чи мером, чи ким він там хоче бути, Білгорода, нашого Білгорода українського, рідненького. Тут я хочу сказати, що це дуже невдалий жарт. У нас, по-перше, в братстві вже є кандидатура на губернатора Білгорода. І це достойна людина, яка, ну, скажімо, серйозно працює в цьому напрямку уже. От той, хто воює за Білгород, от той і має бути губернатором. От ті люди, які ходять на цю територію, та людина, яка ходить на цю територію, бере участь в акціях громадянського спротиву на БТРах в цьому самому Білгороді,
і на Білгородщині. Ця людина, яка знищує прикордонників і ФСБшників на Білгородщині, вона і має бути губернатором Білгорода. Я думаю, що білградчани будуть вдячні і з захватом сприймати оцю от кандидатуру. А ці люди, які розповідають про це в Ютубі, вони не повинні жартувати таким чином. Яке губернаторство? От лишайтеся волонтерами. Нагадую вам, що в Культтеатрі в 19.30 в четвер буде концерт Тараса Компаніченка, новий, присвячений оборонцям України до Дня Героїв. Це концерт, і обов'язково я би на вашому місці прийшов, адже Тарас Компаніченка – це, скажімо, така культурна зірка номер один в українській культурі нинішнього часу, і це в жодному випадку не можна пропускати такого роду заходи. А 27 травня буде черговий раз гратися вистава «Колаборант» в Культтеатрі. Квитками можна цікавитися або в телефоні, вказаному під відео, або їх можна придбати на сайті театру. Але повернемося до Буданова. Звісно, на Буданова атакується з багатьох сторін, і, звісно, я не можу його кваліфіковано захищати, навіть якби мав таку можливість, тому що я, звісно, не втаємничений в його діяльності. Це все-таки значною мірою таємна і конспіративна діяльність, і де я, а де робота українських спецслужб, це все дуже далеко від мене. І, ну, як і всі українці, я там в чомусь беру участь, в чомусь щось знаю, щось мені почулося, але це зовсім не повнота інформації, і взагалі все це дуже далеко. Але на деяких моментах я хотів би зупинитися. Звісно, що Головне управління розвідки конфліктує з СБУ. Це нормальна ситуація. Всі спецслужби в світі конфліктують одна з одною. Там американські спецслужби, там їх декілька, конфліктують між собою. Всі в поганих стосунках, всі один одного не люблять, підозрюють, вважають ідіотами і так далі. Ізраїльські спецслужби так само конфліктують між собою. Військова розвідка Аман не любить Масад, не любить Шинбет, не люблять вони всі Шабак. Шабак взагалі всі не люблять, а Шабак не любить і підозрює всіх. І це нормальна ситуація, і в такій конкуренції, мабуть, і народжується державна безпека. І тому ми не будемо зупинятися на оцих самих стосунках. Але звернемо увагу на те, що інформаційна атака на Буданова останнім часом проводиться з двох сторін. Це умовно Скабєєва і умовно Скабєєва, тобто вся свора московицьких пропагандистів. І з другого боку всі оці нібито проукраїнські блогери, такі як, зараз я скажу, як він називається. Мені теж написали його прізвище, він від нас не сховається. Швец, є такий Швец. І він так само здійснює атаку на Буданова. Цей Швець дуже неконструктивний, вважає себе, що якщо він там був якимось шостим номером в КГБ СССР, десь там в зовнішній розвідці, то він уже і вміє читати англійською газети американські і британські, то він уже всі, все про всіх знає і може щось там судити, може давати експертну оцінку спецопераціям і роботі спецслужб, не перебуваючи навіть в Україні. Тобто людина взагалі нічого не знає із того, що відбувається. Тобто він сидить в Сполучених Штатах, як і багато подібного роду товаришів, дуже далеко від всього і вважає, що він може аналізувати події якісь. От коли людина переповідає статті в американських газетах, то виглядає дуже непогано. І ми всі його любимо. Ну, принаймні, ви його любите, тому я не слухаю, я люблю його через ваші, скажімо, коментарі. Але коли людина починає говорити щось від себе, виходить щось дуже погано. І я не хочу сказати, що він працює на Скабєєву, чи між ними Скабєєвою є якісь стосунки, що у них є діти і все таке інше, але от якось воно сильно синхронізовано. Сильно синхронізовано, і це означає, що українські спецслужби дратують ряд товаришів, які от крутяться навколо всієї цієї війни. Це, можливо, і непогано. Дратує те, що Буданов дає інтерв'ю.
Я сам не знайомий з Будановим. Я тільки знаю про його існування і читаю деякі його інтерв'ю, позаяк інтерв'ю очільника військової розвідки неможливо не читати, неможливо ними нехтувати цими речами. І закидають, як оце розвідник може роздавати інтерв'ю. Братці, я вам хочу сказати, що час вже дуже сильно змінився. І, скажімо, інформаційна, психологічна війна точно така сама війна. І очільники спецслужб змушені давати інтерв'ю, змушені нависати. І через ці інтерв'ю проводити різноманітні меседжі і різноманітну інформацію. Час змінився настільки, що очільники держав і очільники спецслужб спілкуються між собою часто не таємними документами. Вони спілкуються між собою через інтерв'ю, газетні статті, через соціальні мережі. От так відбувається спілкування між, скажімо, Байденом і тим, хто зараз головує в Конгресі, забув ім'я цього достойника, між часто лідерами різних держав, вони так спілкуються, тому що відкрите спілкування часто більш значуще, більш предметне і більше впливає, ніж спілкування закрите. Це зараз нормально, це розповсюджено. Більше того, це зараз необхідне. Тому якщо Буданов хоче послати якийсь меседж, наприклад, військовій розвідці Сполучених Штатів, Пентагону, то краще йому в деяких випадках не писати, не посилати агента в Вашингтон з документом в капсулі, яка глибоко засунена в анальний отвір чи за щоку, щоб він її таємно туди приніс, і там який-небудь голова Пентагону це діло прочитав. Насправді ні. Йому краще дати інтерв'ю. Це більше вплине, адже змусить тих, кому воно адресовано, насправді, до відповідної і публічної реакції. Буданов, як і будь-який керівник такого рангу, є політиком або потенційним політиком. Подобається це йому і нам чи ні? Він змушений бути політичною особою для того, щоб вигравати у внутрішній політичній боротьбі. А така внутрішня політична боротьба постійно ведеться. І для того, щоб захистити себе і свою службу в цій внутрішній політичній боротьбі, яка весь час триває, йому потрібно користуватися політичними засобами, а отже виступати і в пресі. Особливо критика Буданова, скажімо так, навіть не критика, тому що це не є конструктивною критикою. Таку критику можуть давати тільки ті люди, які всередині спецслужби перебувають, або ті, хто безпосередньо дають установки Буданову, ті, з ким він співпрацює. Тобто глибоко в надрах Міністерства оборони, чи Офісу президента, чи Генерального штабу української армії може відбуватися якась критика тих чи інших дій Буданова. То все, що зовні, то це нападки. Адже критикують або підтримують, або нападають люди, які не в курсі того, що відбувається. Так ось оці от новітні нападки, я вчора на них зупинявся, але от іще все-таки, тому що все це продовжується. Як не дивно, все це продовжується. Замість того, щоб почути мене і самоліквідуватися в Ютубі, всі ці блогери продовжують своє непотрібне і жалюгідне існування. Кажуть, що до цієї акції на Білгородщині Україна виступала як такий білий лицар, який атакує тільки військові об'єкти, на відміну від РФ, яка атакувала і цивільні об'єкти, і цивільних громадян, а тепер в позаяк бої велися десь там в якихось селах на Білгородщині, то от Україна тепер в очах світової громадськості теж така сама погана, як і Московія. Як вам цей ідіотизм? До цього, до речі, всі ці люди були задоволені. Тобто атака по Кримському мосту, от Кримський міст – це цивільний об'єкт чи військовий об'єкт взагалі? Тобто атака по Кримському мосту всім сподобалася, теж далеко не всім сподобалася, але в більшості сподобалася.
скажімо, атака на енергетичні об'єкти в РФ, які постійно здійснюються українськими безпілотниками, це не викликало критики? А от енергетичні об'єкти – це військові, це цивільні? А атака на склади паливно-мастильних матеріалів на території РФ? Склади паливно-мастильних матеріалів – це військові об'єкти чи цивільні? Підриви залізничних колій – це військові об'єкти чи цивільні? Атака на Кремль, от Кремль, оцей от купол, який там якогось там Госсовєта чи чого він там у них, це взагалі військовий об'єкт чи цивільний? Взагалі то це цивільний об'єкт, між іншим. І Кремль – цивільний об'єкт. Принаймні, військовим об'єктом він припинив бути в 16 столітті. Перестав виконувати функцію фортеці. Вірніше, в 17 столітті. Я перепрошую. Тобто ми весь час завдаємо удари по цивільних об'єктах. І це нормально. Кажуть, нас не зрозуміє Захід, що ми завдаємо удари по цивільних об'єктах. Захід нас не зрозуміє. Офіційною і відкритою доктриною британців і американців в Другій світовій війні було знищення цивільної інфраструктури, цивільних мешканців і цивільної забудови в Німеччині з метою підірвати дух німецьких солдатів на фронті. Тобто вони знищили 80% будівель в Німеччині, англо-американська авіація, спеціально атакуючи навіть не воєнні заводи. Вони атакували там Дрезденську бібліотеку, наприклад. Купа от всього. Тобто вони знищили Нюрнберг, вони знищили Дрезден, вони знищили Гамбург, вони знищили більшість німецьких міст, між іншим. І пишалися цим. За це давалися нагороди, і вони це відкрито писали. Це ж ніхто не приховував, що ми маємо знищити цивільні об'єкти Німеччини і якомога більшу кількість мирного населення для того, щоб німецька армія втратила можливість воювати. Ви кажете, час з ними змінився. Час змінюється тільки на гірше, браті і сестри. Ніхто ні з ким у світі не церемониться. І тому я думаю, що перші, хто нас зрозуміє, от першими будуть саме англосакси. Це британці і американці. Тепер оці всі розмови про те, що нібито партизани на Білгородщині користувалися американською військовою технікою. Ну і що? Ну, наприклад, ці звитяжні хлопці з братства, які діяли на Брянщині, користувалися британськими автоматами глибоко в тилу ворога. Кажуть, що американці весь час ставлять вимогу, щоб американське озброєння не використовувалося по території РФ. Для чого вони ставлять цю вимогу? От треба розуміти, що американці, ви думаєте, справді не хочуть, щоб об'єкти в РФ підлягали знищенню? Ну, ви ж розумієте, що вони цього дуже хочуть. Вони справді думають, що ця техніка і озброєння, які вони надають, не може бути використана по РФ і не буде використана по РФ. Ну, вони ж не ідіоти. Тобто ми даємо вам ракети там з дальністю 500 кілометрів, 700 кілометрів, 2000 кілометрів та інше озброєння. Тільки от ви знаєте, от це воно не може бути. Це тільки на Донбасі. Для використання тільки на Донбасі – це ідіотизм. Американці весь час про це розмовляють тільки з однією ціллю, що коли це використовується по території ворога, вони матимуть можливість дипломатично робити здивовано ображений вигляд і казати, як? Ми ж про це говорили. Як незручно вийшло? Ви бачите, ці от українці все-таки, от, вони такі варвари. Так, оце от, це от людям зовсім не можна довіряти людям, скажуть американці. Зовсім не можна. Так погано вийшло. Знаєш, Путін, так погано вийшло. Ти ж сам винен. Крім всього іншого, українці змушені долати так звані червоні лінії не тільки в стосунках з РФ, але і в стосунках з Заходом. Ну, червоні лінії в стосунках з РФ, по-моєму, подолані вже всі. Все, що здавалося неможливим, недопустимим, страшним, уже все було зроблено, і просто потрібно робити все це далі в більших обсягах.
Ми ж постійно бачимо, як для Заходу існували червоні лінії, що не можна давати далекобійну артилерію, артилерію великих калібрів, не можна давати танки, не можна давати літаки, не можна давати крилаті ракети. Ну, виявляється, все можна давати. Тепер поступово долаються оці червоні лінії, що не можна всі наші наявні можливості використовувати по території ворога. Ну, потрошку все відбувається. Тим паче, що ми ж бачимо, що американські і британські комплектуючі і європейські континентальні комплектуючі використовуються в московицькому озброєнні. Ну, вони ж використовуються. Це фактично фірми американські, британські, континентальні, європейські допомагають московитам створювати озброєння, яким вони по нас стріляють. І щось я не бачив жодного розіп'ятого очільника такої фірми в Сполучених Штатах. Там дійсно є якісь процеси, намагаються обмежувати, але ж ми розуміємо, що це зовсім не ті обмеження, які могли б бути. Ніхто не сидить в тюрмі. Європейські країни досі і зараз, і в цю хвилину являються одним з основних торгівельних партнерів з Російською Федерацією. Тобто європейські гроші досі поступають в Російську Федерацію, на ці гроші Ерефія вбиває українців. Тобто допомагати Ерефії вбивати українців можна, тобто здійснювати удари по українській території на європейські гроші і за допомогою європейських, британських, американських комплектуючих можна. А нам використовувати американські, британські комплектуючі не можна. Ну, це просто не вкладається ні в яку логіку, і тому і її не намагаються вкласти насправді. Наші західні партнери не намагаються вкласти. Вони намагаються зробити те, що казав я. Вони намагаються дотримуватися дипломатичного політесу. От хай вони там дотримуються, це їхні справи. От допомагати, гнівитися замість них, от у нас там благіра гнівуються замість американців. Бризкують слиною, кажуть, як ви могли. Тобто американці собі мовчать, ну так, вони дивляться в інший бік, кажуть, та ми нічого не помітили. Американський уряд і американська, грізна американська воєнщина нічого не помітило в цій акції на Білгородщині щодо використання американської техніки. Благіра все помітили. Вони замість воєнщини американської на нас гніваються. Але я втомився говорити за цих всіх нещасних людей і от за всі ці інсинуації. І вважаю, що я вже захистив Буданова. І якщо він мені за це не випише яку-небудь грамоту, то я на нього буду глибоко ображений. Значить, зараз, до речі, питання щодо питань. Washington Post, здається, чи New York Times, ну хтось із них написали, що РДК під час цього рейду мали втрати, але незначні, які не перешкодили їй цьому самому РДК продовжувати здійснювати свої наміри. Уточню. Я говорив з хлопцями, так знаю там ситуацію. РДК і оцей от легіон російський мають кілька поранених і жодного вбитого на сьогоднішній день. Вбиті є от з тієї групи, але це не легіон і не РДК, це інша організація, ще мало відома. Це монархісти російські, теж російські громадяни, яка називається корпус імені государя Дмитрія. І там є щось чоловік 4 чи 5 вбитих серед них, на жаль, серед цих добрих людей, але оце от всі вбиті, які є в цій операції, яка тривала більше доби і була дуже інтенсивною застосуванням танків, артилерії, авіації з боку московитів. І тим не менше, от воно обійшлося порівняно легко. Серед московитів дуже серйозні жертви і дуже серйозні втрати. Там московити показують якісь зразки техніки, нібито розбитої. Була втрачена техніка РДКшниками. Це справді там були і машини іноземного виробництва, але що треба сказати, що чому вона була втрачена? Техніка була несправна. Їм же хлопцям, бідолагам доводиться часто воювати на дуже підубитій техніці.
І ця підубита техніка, яка приходить там з якихось складів, там патрубки всі розсохлися, вже там це треба обслуговувати. Ясно, що ніхто не займається цим обслуговуванням, воно постійно, хоча техніка західна і непогана, але вона постійно глохне. Буває, потрапляє як трофей до московитів, потім її відбивають вже як трофей, там, скажімо, РДК, користуються, звісно, цією технікою, вона глохне там в бою де-небудь. Ну, на жаль, отаке от буває. Тобто ті кілька одиниць техніки, які загинули в цій акції, це не від ворожого вогню, вони загинули від технічних несправностей, тому що, я знову ж таки кажу, наші захисники, в тому числі і ці, в тому числі в таких рейдах, змушені користуватися технікою не новою, не першої свіжості. Ну і ще із новин. Мішустін – це прем'єр-міністр ханської ставки московської. Послухав, мабуть, нашу з паном Горобцем критику і таки доїхав до Китаю. Зустрівся він з Сі, десь вони там походили, пофотографувалися, поговорили щось там про газ, про якусь там енергетику, і більшість китайських оглядачів розцінює це як оглядане. Що от Сі подивився, прицінився до нового очільника ерефії постпутінської. Ну, у них це за Конституцією, що Путін крякне, має бути прем'єр-міністр, а не очільник Державної Думи ерефії. Там такий Володін є, і ще більш масштабна фігура, ніж Мішустін. Він мені більше подобається, ніж Мішустін. Він нещодавно, як ви чули, можливо, заявив, що англійська мова вже втратила актуальність, нікому не потрібна, всі все одно будуть спілкуватися китайською, і тому зі шкільної програми в ерефії треба видалити англійську мову. Я за. І поки вони видаляють там англійську мову зі своєї шкільної програми, в Якутії вводять зараз карткову систему. Тобто не все іде непогано. Скажімо, карткова система, з одного боку, це, мабуть, полегшення цим якутським пенсіонерам, але з другого боку, от карткової системи, по-моєму, з 50-х років у них не було, а тепер от є. І далі вона буде розпоширюватися на всю територію ерефії, а не тільки на Якутії. В Якутії, я так розумію, на якутах випробовують, а далі вже будуть і в російськомовній Чорноземі. CNN написало непогану, чи невеличку статтю про те, що випадково, скоропостижно і таємниче крякнув Петро Кучеренко. Це заступник міністра науки і вищої освіти ерефії. Був на Кубі, і коли повертався з Куби, то от серце у бідолаги не витримало. І це ще раз говорить про те, що от українцям, якщо він українець, не треба служити в московитам. Ні на якій посаді. А якщо він не українець, а єврей, то і євреям не треба служити московитам на жодних посадах. І CNN звертає нашу увагу, що збільшується кількість таємничих несподіваних смертей на ерефії останнім часом. За рік там померло від суїцидів і якихось таємничих хвороб 13 бізнесменів вищої ланки. High profile, як пише ця, high profile бізнесменів оцих от. І це буде більше. І це нове слово. От якщо би Сталін репресував би, починав би таким чином потрошку чистки в еліті, то все-таки вдосконало. Вони вже біль далі пішли, оці от путіністи. Це тепер уже суїцид. Не репресії, а суїциди. Тобто вони розправляються зі своїми суїцидами, і кількість цих суїцидів, будемо сподіватися, буде збільшуватися. Ну і американці. Ті F-16, які нам дають, в першу чергу їхнє завдання буде діяти проти літаків, які злітають над Каспієм. Стратегічна авіація ерефії, які над Каспієм запускають в нас оці всі стратегічні ракети.
Після поставок F-16 це буде робити значно важче уже. Тобто F-16 будуть діяти проти стратегічної авіації в першу чергу і проти флоту Чорноморського. В Штатах починаються вибори, і Маск вирішив підтримати Десантіса. І от вони зараз в Твіттері починають виборчу кампанію Десантіса. Бачите, Маск – це вже така серйозна політична сила, яка може просувати або допомагати просувати американських президентів. При всій повазі до Маска в політиці, як ми переконалися неодноразово, останнім часом він абсолютно пришелепкуватий, що говорить про те, що універсальної мудрості не існує. Ну, хіба що на цьому каналі, що людина дуже розумна в одному може бути конченим ідіотом в інших речах. І це багато інтелектуальної європейської, американської еліти, наприклад, в 30-х, 50-х роках 20-го століття нам продемонструвало. От вони займалися квантовою механікою і в той самий час толерували Сталіна, наприклад. Тобто були більш дурними в політиці, ніж таксісти. Ну і останнє, що мені подобається – це реакція папуасів. Папуа-Нова Гвінея є така країна, яку годував Китай останнім часом, але от американці там вирішили побудувати військову базу. І були навіть попередні домовленості, мав заїхати Байден зараз по дорозі якось там звідкись кудись, оце в Папуа-Нову Гвінею, для того, щоб остаточно заявити про утворення американської бази на Папуа-Нова Гвінея. Але скасував цей візит. Вірогідно, це пов'язано з цією зараз борговою кризою в Сполучених Штатах. Грошей зайвих нема. Будувати там на цьому у папуасів військову базу стало скучно, і папуаси обурилися. Там такий гівулт стоїть, що ці кляті американські імперіалісти не хочуть у нас тут тримати базу, сволочі. Тобто, фактично, кляті імперіалісти – це ті, хто не хочуть прийти тут нас і завоювати, окупувати. Що таке військова база на Папуа-Нову Гвінею? Це значить, що там військова потуга Сполучених Штатів домінує на Папуа-Нову Гвінею. Скажемо, все-таки американці вміють справлятися з бумерангами ворожими. І от ці папуаси обурені тим, що от нога американського солдата не топче папуасію. І це дуже характерно. От всі ці постколоніальні народи, насправді, коли доходять до справи, коли доходять до глибин їхньої психіки, от прості трудящі постколоніальних країн хочуть, щоб повернувся старий добрий європейський і американський колоніалізм. Щоб прийшла нога європейського солдата і знову ступила на цю землю. Я переконаний, що провести чесне таке дослідження, глибоке психологічне дослідження, глибинне психологічне дослідження в Індії, то абсолютно більшість цих індусів дуже хотіло би знову побачити оцих от випускників британських університетів в білих пробкових шоломів, в шоломах в якості офіцерів Ост-Індійської компанії. З такими зі стеками, і от щоб все знову було добре, щоб як свого часу прийшла Британія, врятувала їх від тухів душителів, так знову, щоб прийшла Британія, врятувала їх від індійського уряду, і знову все стало добре, по-домашньому, затишно, так як воно і має бути. І так буде, браття і сестри, тому що є Україна, і вона відродить білий світ. На цьому вам моє звитяжне, добре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не любить Буданова.